Відбулося чергове засідання Ради підтримки учасників антитерористичної операції. Представники обласної влади звітували перед громадськістю про виконання програми підтримки воїнів АТО. Докладніше Ірина Ситай. Основні питання порядку денного – медичне забезпечення бійців, соціальний захист сімей військовослужбовців та юридичні й правові гарантії тим, хто долучився до оборони нашої держави. Голова обласної державної адміністрації Степан Барна заакцентував на тому, що потрібно зробити найближчим часом, а також подякував усім, хто долучився до спільної справи. Тернопільщина є першою в Україні областю, яка виконала поставлені завдання Міністерством оборони по будівництву фортифікаційних споруд. Хочу зазначити, що це будівництво відбувалося в надзвичайно складних умовах. Воно відбувалося в умовах, коли цивільні будівельники приватних фірм Тернопільщини будували фактично в умовах війни, в умовах першої лінії оборони, фортифікаційні споруди протяжністю загальною майже 17,5 кілометрів. Одночасно хотів би подякувати аграріям, котрі долучалися до справи і підтримки армії, і підтримки будівельників. Подякувати правоохоронним органам, котрі підтримували наших будівельників в цій справі. Тернопільщина займає одне з перших місць в Україні по кількості виділених земельних ділянок для учасників АТО. Більше 700 заявок ми задовільнили з 1500, котрі були подані, чи клопотання, котрі були підняті учасниками антитерористичної операції. Ми готові в цьому напрямку і далі працювати. Більше того, там, де є проблеми в питаннях виділення земельних ділянок, це в першу чергу Тернопільський район, сьогодні працюють правоохоронні органи, сьогодні там працює Служба безпеки, працює прокуратура, бо не може бути таке, що в Тернопільському районі земельних ділянок нема. Зазвичай на кожному засіданні Ради підтримки учасників АТО доповідають представники влади двох районів. 4 загиблих військовослужбовці в Чортківському районі. Це Денис Громовий, це Руслан Кутюк, це Роман Ілляшенко і Рущак. Стараємося оточити їхні родини турботою та увагою. Цим сім'ям надано статус член сім'ї померлого, тобто загиблого ветерана війни. В даних сім'ях виховуються 4 неповнолітніх дітей. Починаючи з того, що ми допомогли в придбанні квартири вдові загиблого Дениса Громового, надали допомогу у проведенні ремонту цієї квартири, приблизно це було 300 тисяч гривень. В зоні АТО загиблих Гусянського району, на жаль, є троє чоловік. Це Руснак Микола, село Верхівці, Трух Володимир, село Жабинці та Чухась Руслан, СМТ Гусятин. Всі види допомог, які передбачені законом для родин загиблих військовослужбовців, вже отримали. Станом на 29.09.2015 року у Гусянському районі центру зайнятості перебуває на обліку 23 особи, які брали участь в антитерористичній операції. З них 20 призначено виплату допомогу по безробіттю. Протягом 6-ї хвилі мобілізації працевлаштовано майже усіх, це 47 чоловік з 48. Один відмовився від працевлаштування. На потреби військовослужбовців Гусянського району відкрито благодійний розрахунковий рахунок при управлінні агропромислового розвитку райдержадміністрації. Разом зібрано 189 тисяч 987 гривень. Питання, які стосуються учасників бойових дій на сході України та членів їхніх сімей, перебувають на постійному контролі в обласній державній адміністрації. За медичною допомогою звернулося в межах 700 учасників антитерористичної операції. З них були у нас на лікуванні 9 поранених та 348 демобілізованих. На обліку в центрах соціальної допомоги, соціальними послугами охоплено, стоїть 1700, охоплено 1315 осіб. В тих сім'ях в межах десь 2 тисяч дітей є на вихованні в тих сім'ях. 34 сім'ї виховує 67 дітей. Ці діти якраз знаходяться під соціальним супроводом. 62 особам призначено пенсії як утриманців. І станом на сьогодні на 29 пенсіонерам встановлено підвищення пенсій відповідно до закону учасника бойових дій. Також в рамках цих заходів підбили підсумки роботи соціальних служб Тернопільщини та відзвітували про літній відпочинок дітей-учасників АТО за кордоном.